Прорив водопровідної труби на перехресті Руської та Парашчука водоканалівці, скоріш за все, пов'язують із старістю прокладеної тут мережі. Вода на дорогу у цьому місті витікає уже не вперше. Цього разу, аби дібратися до прориву і ліквідувати його наслідки, ремонтникам довелося розкопувати асфальт проїжджої частини. Вирвалось, напевне, стик на трубі 250 чи чугунці. Якщо, то будемо це. Зараз розкопуємо і перечеканюємо стики. Стик, якщо є два, то два. Загортаємо. Через роботи довелося перекрити водопостачання у частину будинків вулиці Руської. Орієнтовно без води залишились приміщення від місця, де Руська межує із вулицею Шептицького, і по цей же бік до надставної церкви. Розкопки над місцем аварії зумовили також перекриття дороги вулиці Парашчука. Протягом нинішнього дня водоканалівці сподіваються наслідки прориву водопровідної труби ліквідувати.